Міш, ти куриш? Ні. Добре. Я тобі там 2 блоки сигарет чемодан поклав. Якщо хтось запитає, це твої. Ок? Навіщо? Міш, на тебе 500 гривень. І більше таких питань, будь ласка, не задавай. Ок. Отже, друзі, ми на Закарпатті. Закарпаття – то є просто несамовита краса, а також кордон з Польщею, Словаччиною, Угорщиною, Румунією, крізь які гольфстрімом по колу течуть традиції, мова, їжа, ну і, звісно, незадекларовані цигарки також трапляються час від часу. А взагалі Закарпаття – то окремий всесвіт, в якому планети обертаються навколо їжі. Тут смачно настільки, що ви без нас це прекрасно знаєте. Але де це смачно знайти, куди за ним їхати і що серед цього різноманіття найцікавіше, ми з Антоном вам сьогодні покажемо. Всідайтеся зручно. В цьому епізоді ми покажемо, як гори торкаються хмари, як калина осяює ліс, як промені богоподібно продирається крізь хащі, як Валєрчик варить каву з кардамоном в джезві в захованій лісовій кав'ярні. Я здивований. А я шокований. Як закарпатські вегетаріанці годують гостей, а гості годують їхніх 60 котів. Як на верхівці гори Гимба можна пити чай, їсти млинці з брусницею і насолоджуватись ось цим. І все це в справжній гірській чайовні. Як в неозорих закарпатських виноградниках пригощають травликами, запеченими з власноруч зробленим зеленим маслом. Чувак, що ти робиш? Як чудова місцева родина готує в казані в лісі справжній гострий та насичений бограч. Як в Мукачева коптять десятки рульок. Як в Клячанова подають улюблені коров'ячі рубці Птушкіна. Мені за це гроші повинні платити, щоб я це їв. Як в Ужгороді пригощають гомбовцями, в Невицькому – Сегединським, в Перечині – крумплями з шпарагету, а в Берговому – лоці в інтер'єрах видатного модерніста Альфонса Мухи. Пристібайте паски, бо зараз ми спробуємо Закарпаття на смак. Все, класно взяла. Давай 500 гривень. Ні. Це мої 500 гривень. Це реквізит, давай. Давай 500 гривень. З тобою не копійки не заробиш. Це точно. Любі друзі, ми вирушаємо в насичену гастрономічну подорож Закарпаттям. Всі населені пункти будемо показувати на мапі. Всі контакти, посилання, координати залишимо в посиланні під епізодом. Використовуйте цей епізод як готове рішення для вашої наступної відпустки, і ви не пожалкуєте. Вперед! Ми починаємо подорож ось тут, в селі Подобовець. Ми приїхали в дуже незвичайний для Закарпаття заклад. Зараз будемо дивувати вас і себе. А незвичайний він ось чого. Це вегетаріанський ведичний заклад в закарпатському селі на ім'я Справжня казка. Зовні це звичайний будиночок із мальовничим квітучим подвір'ям, а всередині то хіпстерська колиба із дуже милим декором, вогниками, льняними фіранками і купою квітів. Тут навіть запах якийсь інший, ароматичні палички, якийсь пало-санто, музика інша, така розмірена. Є відчуття, що я зараз не обідати в колибу в Закарпатті приїхав, а на медитацію прийшов. Отже, що таке ведична кухня? Сутність ведичної кухні полягає в усвідомленому приготуванні їжі. Їжу тут готують з правильних, благосних продуктів, обов'язково з чистими думками та з відповідним порядком на кухні. Тобто це такий собі індійський кашрут. Також це, звісно, вегетаріанський заклад, тому що ведична кухня не може бути не вегетаріанською, отже тут не їдять м'ясо, птицю, рибу та ще певну кількість продуктів. Але тварин тут не тільки не готують і не їдять, тварин тут по-справжньому люблять і про них піклуються. Уявіть собі, в справжній казці мешкає 60 котів. І насправді коти – це перше, що ти тут бачиш, тому що вони тебе прямо оточують. Вони тут, судячи з усього, замість хостес. Від котів до столу. Це закарпатська кукурудзяна каша, яка має назву токан. До речі, зі шкварками. Це чергова варіація на кукурудзяну кашу. Ми вже з вами бачили мамалиги, банаші, кулеші. І оце те саме, що кулеша, бо вона готується на воді, без молока, вершків, такого іншого. А це звичайнісінький оселедець під шубою. Майже звичайнісінький. Насправді, тут, якщо не знати, що це вегетаріанський заклад, можна і не зрозуміти цього. Тому що, бачите, тут є шкварки. Але це шкварки, зроблені з копченого сулугуня. Тут всередині також, тут немає оселедця, але він замінений на сулугуні. Отже, тут, судячи з усього, рибу, птицю та м'ясо міняють на сулугуні. Спробуємо. Але перед тим, як куштувати, давайте одним оком подивимось, як це було зроблено. В складі кукурудзяна крупа, вегетаріанські шкварки, себто копчений сулугуні, сметана, домашня овеча бринза, куркума. Кукурудзяне борошно посолили, додали куркуму, залили водою, поклали шматок домашнього вершкового масла і варили, помішуючи. Паралельно змастили пательню олією, виклали сулугуні, припорошили борошном і обсмажили до золотаво-брунатної скоринки. Токан кипить, сулугуні шкварчить, краса. Тепер інсталюємо кашу в тарілку, малюємо сметаною спіраль, насипаємо по периметру бринзовий хребет, декоруємо сиром і за цим зеленню. Готово. Виглядає класно.
Відчувається, що цю страву готували з чистими думками. Це одна з найсмачніших кукурудзяних каш, яку я їв. І знаєте що? Мені вегетаріанські шкварочки, чесно, подобаються набагато більше, ніж шкварочки не вегетаріанські. Копчений, засмажений до хрумки та сулугуні, який так класно співпрацює з феноменальною ніжністю цього кукурудзяного баноша чи кулеші. І от разом воно за рахунок бринзи кисле, вершкове, ніжне, трошки копчене і хрумке. Отака палітра смаків та текстур. Це дуже схоже на шкварки. Прям дуже. Воно копчене, розумієш? Це як копчене сало, але це сир. Ми взагалі-то не планували, але нам сказали, що шуба тут фірмова страва і що вона дуже смачна. Я дуже люблю шуби, якщо що. Тому це серйозна відповідальність. Блін, схоже. Насправді, якщо б я не знав, мене теоретично можна було б розвести. Дуже ніжний і трошки солений смак. Я розумію, чому оселедець замінила на сулугуні, тому що він солений. Хоча текстурка трошки відрізняється. Що я вам хочу сказати? Є дуже багато людей, які трошечки побоюються веганських та вегетаріанських закладів. Але на моєму досвіді веганські заклади бувають настільки смачними. Тому що люди там дуже серйозно ставляться до їжі, дуже серйозно і з великою любов'ю ставляться до інгредієнтів. І нібито роблять це набагато більш пристрасніше. І знаєте, як часто буває, коли ти обмежений в чомусь, у тебе є рамки та кордони, в цих рамках ти починаєш вигадувати щось ще більш креативне. Отже, мені траплялися просто феноменальні, просто неймовірні вегетаріанські заклади. Отже, я вам рекомендую експериментувати з цим. А справжня казка – це от тут в назві все сказано. Це реально казкове, по-справжньому казкове місце. Я рекомендую. Я вибачаюсь, але Кацурін забув розповісти про дуже важливий пункт в меню, який називається «Смакота для кота». Тут в цьому закладі можна купити за 30 гривень корм для котиків і їх нагодувати. Що ми зараз і будемо робити. Привіт. Кису. Це ми отак от напрошуємося на лайки під цим випуском. Ти чуєш, як воно мурличе? Бачиш, він чихнув. Правда. Будь здоровий. Я вам скажу, що для мене це найкрутіша страва в цьому меню. І вона коштує набагато дорожче, ніж 30 гривень. Котів нагодували і вирушили з Подобавця у 30-хвилинну поїздку на верхівку гори Гимба. І ось навіщо нам це треба. Ми з Кацуріном дуже великі чайні фанати. Щоб ви розуміли, наскільки ми з собою зазвичай возимо отакий чайний бокс, де всі ці чайні пасочки, щоб пити чай навіть в подорожах. І ми дізналися, що тут є дуже гарна чайна на Закарпатті, прямо на вершині гори. І, звісно, ми не могли туди не поїхати. Отже, їдемо пити чай. Їхати на верхівку гори закарпатськими лісовими серпантинами – це щастя і краса. І тут ця краса всюди. Прибули. А тепер погляньте навколо. Це красуня Гимба, і от прямо на її верхівці розташувалася чайовня Сурія. Ось вона гарна. Побігли скоріше. Боже, як же тут атмосферно. І вид вражає, і вогонь тріщить, і артефакти таємничі, і солодощі спокусливі. Ну що, давайте готувати чай. Пити ми будемо місцевий Іван-чай. Коли так сидиш на вершині гори, п'єш чай, то прямо кристально усвідомлюєш неймовірну міць природи. І те, наскільки ти маленька крихітка, і те, що ти тут просто гість в цьому світі. Але за рахунок цієї чарівної чайовні, за рахунок цього гарячого карпатського чаю, ти відчуваєш, що ти гість, якому раді. Це неймовірне відчуття. Може, по десертику? А давай. Чи потрібні коментарі, коли тобі готують млинці з ягодами та медом? Ні. Ти колись їв млинці з таким видом? З карпатським видом. Як ти гадаєш, їх смак взагалі має значення якесь, коли навкруги от таке? А вони ще й смачні. Карпатські млинці, помножені на карпатський вид, просто зносить дах.
Привіт, мене звати Антон, і мені 39. Доброго дня, мене звати Михайло, мені 35. А раніше нашими улюбленими закладами були бари і клуби. Але люди за 30 нас зрозуміють. Тепер ми все частіше відвідуємо «Подорожник» – найбільшу мережу аптек в Україні. Вітаю. Можна мені, будь ласка, 20 грам валер'яни та скорбінку? Що ти будеш? А візьми мені, будь ласка, гель від болю в спині і щось для суглобів. «Подорожник» знає, що допомагає. Напившись чаю, ми вирушили пішки вниз з верхівки Гимби під турботливим наглядом пана Євгена із красномовним прізвиськом Карпатич, без якого ми б тут ніяк. А зараз уявіть, ідеш ти за карпатськими хащами, спускаєшся з гір, хмари над тобою летять із автомобільною швидкістю, через річки скакати де-інде треба, і тут буквально in the middle of nowhere варить каву Валерчик. Власне, це Валерчик, а це його кав'ярня Джезва Кофі, яка знаходиться просто в лісі. І тут можна замовити каву, зварену в джезві на гарячому піску із кардамоном, бадьяном, чілі, корицею чи мускатом. Давайте зупинимось і розберемось. Ну, по-перше, це сміливо. Зазвичай люди відкривають кав'ярні в трафікових місцях. Причина зрозуміла. Є людський потік, є продажі. А от якою математикою керувався Валерчик, коли відкривав тут кав'ярню, не зрозуміло. Бо тут не те, що немає трафіку. Це місце ніби зроблено так, щоб ніхто і ніколи його не знайшов. Але, напевно, справа в тому, що власник керувався не математикою, а покликом серця. А тепер давайте трошки більше про це місце. Валерчик тут живе круглий рік. Ось його власноруч зроблений дім, всередині є буржуйка, там тепло і досить комфортно. Поруч альтанка над річкою і кілька додаткових альтанок для відпочинку. Кухлі ось сушаться, банки різні, а це сама кав'ярня. Кам'яна барна стічка із мангалом, наповненим піском, парасоля, самовар і весь необхідний інвентар. Я бачив дуже багато кав'ярень 2-ї, 3-ї, 25-ї хвилі, але кав'ярні такої хвилі я не бачив ніколи в житті. Уявіть собі, просто посеред ліса кав'ярня. Як її знайти, невідомо. Якби нам її не показали, ми б ніколи в житті на неї не потрапили. Я зараз просто в шоці. Друже, можеш зробити, будь ласка, нам каву? А вже ж. Ось тут буде варитися кава. Але перед цим наш лісовий бариста подрібнює в ступці кардамон та чілі, які я попросив додати у напій. Далі у вже розігріту джезву насипається цукор, який миттєво карамелізується. Далі джерельна вода і 100% арабіка. Ще трохи води і за цим спеції. Готово. Я здивований. А я шокований. Оу. Трошечки гостренька. Дуже приємно, до речі. Це взагалі не кава, да? Це щось, Кавовий це напій. кавовий напій такий. Він дуже смачний. Угу. Ви помічали, що ми зазвичай в містах п'ємо каву для того, щоб пришвидшитись, щоб більше встигнути, щоб якось спритніше думати. А тут кава відіграє діаметрально протилежну роль. Вона допомагає тобі навпаки сповільнитися і повноцінно насолодитися моментом. Просто відчути цей кайф. Насправді, ця точка у нас знаходиться умовно на карпатському хайку, такому легкому. І от я думаю, що туристам, які просто тут лазять по горах, дуже приємно зупинитись в лісі і просто випити кави. А ще тут дають такий хлібчик, намазаний маслом з сіллю. Сіль час від часу додають в каву, але тут вигадали подавати це як акомпанемент до кави, щоб смак ставав ще більш витонченим. Отже, ковток кави, шматок хліба з сіллю і маслом. І просто насолодитися моментом. Це не хліб з маслом, це карпатська брускета. Точно. Для мене оце місце, воно про ентузіазм. Тому що побудувати кав'ярню посеред лісу, реально, до якої ми йшли скільки? Ну, там 30 хвилин, напевно. Ну, це потрібно бути реально таким пасіонарієм. Просто вірити в свою справу і справді любити те, що ти робиш. І це той випадок, коли зроблено для себе. Щиро для себе, а також для таких самих, як ти. Тому що пересічний турист сюди не потрапить. Тобто це тільки для тих, хто в курсі. Для своїх. Ми сьогодні свої, бач. Блін, чувак, це була насправді крута промова від Кацуріна, але мені з одного боку хочеться ділитися такими місцями, бо потрібно про них розповідати і казати, що в нас в Карпатах є такі унікальні місця. А з іншого боку, коли ти показуєш такі місця, ви розумієте, вони перестають бути такими камерними, автентичними, своїми. І, на жаль, це такий зворотний бік тревел-блогінгу. Це завжди дилема.
Ми вже було хотіли йти, але гостинний хазяїн сказав, що не відпустить голодними і нагодував щойно звареною в казані грибовою юшкою. І це було шикарно. Так, любі друзі, ви напевно задаєтеся питанням, що Валерчик тут взагалі робить і чому він живе в лісі. Справа в тому, що він тут такий не один. І причина полягає у легендарному хіповому фестивалі, який носить ім'я місцевого водоспаду Шипіт. І він приурочений до святкування Івана Купала. Вже більше 30 років щорічно в червні на Шипіт збираються тисячі людей. Все починалося, звісно, з кількох десятків, а зараз вже кількість відвідувачів сягає 7 тисяч. На інших фестивалях зазвичай є багато сцен, а тут багато полян. Перша, друга, третя, місячна, сонячна тощо. Тут немає ніякого притаманного звичайним фестивалям сценічного звуку, світла, спецефектів. Вся музика грається на акустичних інструментах. Люди приїжджають сюди цілими сім'ями, розбивають палатки, купаються у водоспаді, розмальовуються, перевдягаються, грають на музичних інструментах, танцюють, готують на вогні. І в ніч на Івана Купала спалюють величезну ватру. Це, власне, кульмінація. Коротко кажучи, народ по повній єднається з природою, музикою і одне з одним. І багатьом це так заходить, що вони залишаються жити в місцевих лісах. Власне, Валерчик, який взагалі-то з Луцька, також залишився тут саме таким чином 9 років тому. І каже, що до міста повертатися не планує, бо тут йому дуже добре. Він варить каву, пише музику і живе своє найкраще життя. Ступає нога на розмічену лінію. Зараз я буду базувати. Є просто кава, а є завжди кава. Зараз поясню, в чому різниця. Отже, зранку чи вночі ви приїжджаєте на Вог і можете випити кави. Тільки зранку я особисто ще можу випити каву з кофеїном, але вночі вже зась. Тому завжди кава, себто кава без кофеїну, це просто люкс. Однаковий процес приготування, як з кофеїном. Хоч лате, хоч капучино. Однакова ціна, однаково смачно. Ну бо завжди кава – це кава без кофеїну, яку можна, коли не можна. Ми спустилися з гори, сіли в авто і помчали в Міжгір'я. Це локальне селище міського типу. Ну а в Міжгір'ї куди? Звісно, в Колибу. Цій колибі вже більше 50 років. І чесно, вона спершу здається трохи темно-зловісною. Вас зустрічає ведмежий вишкір, зі стіни підозріло спостерігає голова лося. Але це відчуття моментально зникає, коли приміщення освітлюється і зігрівається ватрою. Ми в справжній колибі. Будемо готувати справжній човленд. А що це таке? Зараз дізнаєтеся. Отже, човлен складається ось із чого. Свинина, перловка, квасоля, сало, цибуля, морква, часник, сіль, перець, лаврушка, червона паприка. Ставимо на ватру казан. Нарізаємо сало, висипаємо. Натираємо моркву і відправляємо до сала. Тепер шаткуємо цибулю і туди ж її. Перемішуємо. Далі ріжемо смужками свинину, переміщаємо її у казан, солимо, перчимо, додаємо лавровий лист та паприку. Лавровий лист, нам сказали, треба обов'язково ламати, щоб було більше смаку. Ось така премудрість. Тепер перловка, квасоля і вода. Накриваємо кришкою і залишаємо варитися, томитися. А в самому кінці ми ще додаємо часник. Готово. Ой-ой, чесничко не пошкодували. Любі друзі, це човленд. І це дуже розповсюджена на Закарпатті страва. Але окрім того, що вона дуже розповсюджена на Закарпатті, вона має дві важливі характеристики. По-перше, вона утилітарна. По-друге, вона єврейська. Тому я хочу передати слово адепту утилітарних та єврейських страв. Антон. Значить, ти здивуєшся, але я цю страву насправді куштував багато разів. І знаю я під назвою чолнт. Чолнт – це традиційна шабатня страва. Опа. Це страва, яку зазвичай ставлять на вогонь десь ввечері п'ятниці, коли шабат майже заходить. І от вона на такому маленькому вогні, бо ти знаєш, шабат не можна запалювати вогонь, і вона просто доходить всю суботу. Питання до тебе, пане Михайло, а як вона могла з'явитися на Закарпатті? Тут, на Закарпатті, взагалі в Карпатах, наскільки я знаю, є дуже багато єврейських поселень, дуже багато єврейських селищ. Тут, наприклад, поряд в Мукачево є навіть синагога. Отже, не дивно, що тут розповсюдилися певні єврейські страви. А окрім того, вони ще й смачні. Насправді, колись третина Мукачева була єврейська. Тобто євреї ашкенази тут жили. І просто закарпатчани, жителі Закарпаття, вони просто взяли і прийняли цю страву, вони трошки її затюнінгували, бо ти розумієш, в оригінальній версії там нема свинини, там нема сала, тобто це зараз ми куштуємо не чолнт класичний, але це щось на кшталт тієї єврейської страви. Отже, човленд – це чолнт зі свининою та салом. Майже. Виходить так? Насправді це офігенний такий наваристий суп, дуже густий,
Солоний. Солоний. І це дуже ситна і смачна страва. Дуже ласий чоланд. Він мені трошки засолений, але у нього такий плотний, об'ємний смак, такої різнотекстурної, чи то печені, чи то суп. Взагалі, от скільки ми крокуємо Україною, то на шляху нам трапляється така кількість різних печень, і вони якось не набридають, і кожна з них самобутня. І от це, принаймні, дуже самобутнє печення. Це взагалі можна назвати печенням, чи це все ж таки суп? Що це? Я думаю, це щось проміж. Я хочу сказати, що насправді дійсно через їжу можна дуже точно досліджувати етнографію, бо всі етноси проявляються саме через їжу. Панжест для мого травлення the best. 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 Не кидай шлунок в біді. Допомагай травленню з панжест. А тепер повз кілометри виноградників ми їдемо в Шато Чизай, не доїжджаючи до містечка Берегове. Це отакий заміський маєток, ресторан, виноробня і всього нічого 272 гектари виноградників. Погляньте на угіддя, погляньте на ці наповнені сонцем ягоди, погляньте на цих трошки наповнених вином усміхнених людей. Я не розумію, що я зараз в Закарпаття. У мене є відчуття, що я знаходжуся десь в Бургундії. Просто подивіться на це. Позаду мене виноградники, світить сонечко прямо мені в обличчя. І зараз я буду їсти не бограч і не токан, я буду їсти французьких імпортних равликів і запивати їх закарпатським вином. Отже, готуємо равлики. Ось вони. Спершу їх треба винути із раковин, зварити в бульйоні, звісно ж, червоним закарпатським, і до ранку залишити відпочивати в тому, в чому варили. За цим маємо зробити зелене масло з купи вершкового масла, пармезана і соуса песто. Мішаємо цю красу довго, ретельно і спокусливо, до однорідної текстури і світло-зеленого кольору. За цим вже зварених равликів ми повертаємо у раковину назад. І після цього начиняємо нашим зелено-сирним маслом. Раз, два і в спеціальну форму. І так 7 равликів. Зверху сирний соус з рокфору, пармезану і запікатися. Дякую вам. Будь ласка, смачного. Thank you. Як ви думаєте, я розберусь? Равлики в Закарпатті. Мені дуже подобається Закарпаття тим, що воно різне. Тут і гори, і сучасні міста, і равликів можна замовити серед гектарів виноградників. Вау! Так, здається, це отак працює. Опа. Сир тягнеться. Це бешамель чи що? Так, ну це ж треба ще оволодіти цим. Поки що мені вдає. Окей, давай іншого спробуємо. Це не така вже і проста задача. Так. Ці французькі винахіди. А ну, іди сюди. Боже, зелена олійка, все тече. Але не мені... О, нарешті. От він. 1000 чортів, смачно. Я ще хочу. Мені смачно. Я зараз чого так дивуюся? Я декілька разів в житті куштував равликів, і це завжди для мене була така дуже незрозуміла субстанція. А мені ніколи не було смачно. Ну, просто якась жувальна гумка собі, жувальна гумка, яку можна ковтати. А тут ця жувальна гумка дуже смачно приготована. І це, знаєте, як з сотнями видів молюсків. Серед них є купа незрозумілих, але тут все залежить від майстерності шефа. І який він додасть соус, які він додасть спеції, таке інше. От тут зі спеціями, з соусами і сиром все співпрацює просто магічно. Мені дуже подобається. Якась уліточна, чи то м'ясо по-французьки, чи то карбонара, чи то улітки бешамель. Я насправді тут якось дуже багато всього такого смачного, сирного, запеченого змішано. Я зараз вип'ю закарпатського вина. І запрошу сюди касатіка, бо це варто спробувати. Касатік. Друже. Це прям не так вже і просто. Тобто це що, для розламування? Ні, я думаю, що це для фіксації. Думаєш, це орехокол? Чувак, що ти робиш? Да, як?
як яйце. Да? Ну так же Що це зручніше. те саме, що яйце? Зручніше. Зранку. А як вони сюди його запхали? Воно Ні, там ну, жило. А, це равлик в сенсі, там. Боже мій, бідна тваринка. A few moments later. Так. Шкарлупа трошки. Так, є інший, давай. Давай я тобі да, допоможу. да. А, о. Тримай. Слухай, ну це дійсно схоже на м'ясо, да? На м'ясо по-французьки. Ну, тобто сир ти відчуваєш в першу чергу, а потім тебе доганяє такий м'ясний дуже смак. Ну, щось там, сири да. і щось там ще можна Ну поживати. так, ну тобто це не слизьке з такими. Блін, я ще зараз починаю думати про цих равликів. Мені Ти прям вже проковтнув? ну мені соромно, прям що я. Ну знаєш, вона ж прикольна, вона лізе, знаєш, ти з вушками. Чух-чух-чух. А цепляночка коли-небудь тримав в ручках? Ну, блін, цепляночок це така річ, ти вже не сприймаєш її як тварину, розумієш? А тут равлик, ну блін. Ну, смачно. На, поки ти рефлексуєш, я тобі ще равлика дам. Це сир був. Шкарлупа була. Цікаво, чого вона там була. Ну, смачно, мені прям дуже сподобалось. Я Слухай. б собі ще одну порцію замовив. Що ставимо? 4? Ну, 4 стопудово. Ну, 5 це буде дивно. 4. Дуже Слухай, ну смачно. насправді я от зараз тут дивлюся, ми знімаємо це всередині жовтня. Тут неймовірна погода, плюс 21, ти сидиш з вином посеред виноградників. Я прям хочу сюди повернутися, да? Приїхати сюди, не знаю, компанією з дівчиною, це просто ну, це реально прикольно. Ну, але маємо, що маємо. Їжу з кінтом. Але за страву 4, а за місце я би поставив 5, бо воно ну, реально дуже атмосферне. Та не жлобись, поставив виходь за мене Андрій і поїхали. Ну, це 5, реально. Місце прикольне. Я рекомендую. Не жлобись, це не про тебе, да? Ні, я просто об'єктивний. Ладно. Чизай. Від Чизая з передмістя Берегова ми їдемо безпосередньо у місто. Отже, це Берегове. Вік 961 рік. Населення 20 тисяч людей. А це будівля колишнього місцевого казино, побудована в 1913 році. Нині ресторан «Золота пава». А це видатний чеський художник-модерніст Альфонс Муха. Народився в 1860-му. Найдорожча робота продана майже за 1,5 мільйони євро. Власне, до чого все це? Це головна зала пави. А це фрески Альфонса Мухи. На жаль, не справжні. По словам власників, роботи пана Мухи тут відтворені не просто так, бо він приймав участь в створенні і розписі інтер'єрів на початку ХХ століття. Але після чисельних реконструкцій, мовляв, роботи не збереглися. Отже, «Золота пава» – розкішна будівля, панно з плитки, дзеркала в стилі Людовіка XIV, тераса затишна, білі скатертини, вітражі, вечірні підсвічники, позолочена ліпніна, люстри ефектні, фрески на стелі, муха на стінах, звісно, хвіст пави, а під ним вокальна шоу-програма. А годували нас в цьому палаці дуже популярною закарпатською стравою з угорським корінням, яка називається лоці. Подивіться на це. Інгредієнти: свиний ошийок, цибуля, часник, перець чилі, сіль, перець, солодка паприка і крохмаль. Спершу нарізаємо ошийок, посипаємо сіллю, перцем та паприкою, масажуємо. Тепер кидаємо в блендер часник, крапаємо дещицю соняшникової олії, збиваємо разом і поливаємо наше м'ясо ароматною часниковою олією. Залишаємо маринуватися. Далі нарізаємо цибулю, розділяємо кільця, посипаємо крохмалем, акробатично обвалюємо. Термальні процедури. Розігріваємо на пательню олію, розміщуємо часник та свіжий чилі, викладаємо замариновані свині стейки, обсмажуємо з обох сторін, систематично поливаючи киплячою гостро-чесниковою олією. Гарно. Тепер робимо цибулю у фритюрі. Нехай пошкварчить. Додаємо до цибулі фрі солодку запашну паприку. Перемішуємо. Плейтинг. Стейк, цибуля, часник, чилі. Зроблено. Дякую. М'яса в Україні в інтер'єрах Альфонса Мухи я ще не їдав. Хрустить? Що мені подобається в цій страві? Що це одночасно і основна страва, і закуска. Оця цибуля, вона працює як чіпси, які ти забираєш просто з упаковки. Шматок м'яса, шматок цибулини. Ідеально. Щодо смаку, ну це такий собі челагач,
Трошечки гострий, ніжний, соковитий. Мені дуже подобається, як це співпрацює з цибулею. Якщо чесно, я вам хочу сказати, що де ти і як ти шматок доброго смаженого м'яса не назви, хоч відбивна, хоч лоці, хоч стейк, це завжди буде смачно. А це дуже добрий шматок м'яса. Ми облазили усі можливі джерела в пошуках підтвердження участі Альфонса Мухи в дизайні інтер'єрів будівлі, але нічогісінько не знайшли. І оскільки ми вважаємо, що участь такого видатного митця приховати було б досить важко, то твердження, що він тут щось робив, скоріше за все, міф і маркетинг. Тим не менше, лоці були смачними. 40 хвилин автівкою ми приїхали в село Клячаново, в Клячанівську корчму. Приготуйтеся. Ми приїхали в село Клячаново Мукачівського району для того, щоб скуштувати притаманну для регіону страву, але вона настільки автентична, що ми її знайшли тільки в одному місці. Тобто вона автентична, але дуже рідкісна. І ця страва робиться з рубця. Що таке рубець? Це один з відділів шлунку рослиноїдних тварин. Насправді, такі страви з рубців готують в дуже багатьох культурах. Наприклад, в Польщі є зупа, яка називається фляка. Вона робиться з рубців. Італійці готують дуже відому страву, яка називається тріпа, також з рубців. І це абсолютно нормальна практика робити їжу з субпродуктів з тварин. Тобто корову зарізали, кістки на суп, м'ясо на якісь м'ясні страви. Що робити з субпродуктами? Викидати? Ні. Готувати? Так. Тому сьогодні куштуємо закарпатські рубці. Це суп. Ух, який густий. От він рубець. І ще одна форма рубця. Насправді, смачно і це, і це. Якщо казати про особливості рубця для тих, хто не куштував, це схоже, напевно, на шкіру, може на курячу варену шкіру, але з невеличкою кількістю м'яса. Насправді, мені це нагадує ще одну дуже рідкісну страву, яку обожнюють китайці. Це бичачі члени. Хтось з вас куштував бичачі члени? О, Касатік куштував. І я куштував. Це дуже дивна і така желе-подібна за текстурою річ. От шлунки мені трошки нагадують. Тут смачно готують шлунки. Це прям прикольно. Так, ну, наскільки я розумію, у нас збор клубу чоловіків, які куштували бичий член. Так. Я насправді, коли його куштував, я не знав, що це бичий член, бо це була решка. А зазвичай на решки люди таким люблять підкалувати. Але мені зараз не дуже приємно. Тобто, якщо б ти мені не сказав це, я б, напевно, куштував цю страву нормально. А так я зараз буду Думати про член? погади. Скажи мені, будь ласка, як тепер перестати про це думати? Слухай, просто їж і уявляй і все. Давай ложечку за бичка, То що, ложечку вона за корівку. застряє в Є зубах? така історія. Серйозно? Блін, це максимально неприємно. Я зараз не про кролика, а про цю страву. Я не буду це їсти, реально. Воно склизьке, воно в волокнах все. Ах. Я, напевно, вперше в історії цієї програми поставив би кол, одиницю. Правда? Бо це прям... Ах. Мені за це гроші повинні платити, щоб я це їв. У мене до сих пір ці кляті шлунки в зубах. Ужас. Далі у нас за планом Мукачево, а це всього 10 хвилин їзди. Це ресторан Гудвіл. Ми будемо їсти, Господи допоможи, зузоперкельд. You are welcome. Ми в Мукачево. І от прямо звідси я зараз бачу Мукачевський замок Паланок. І ми приїхали сюди для того, щоб скуштувати знову шлунки. Але якщо в селі ми куштували такі хлопські шлунки, то зараз ми будемо куштувати шлунки панські. Угорський зузоперкельд. Зазвичай це змішують офіціанти, але я попросив дозволити мені зробити це самостійно. Дуже запашне. I like it. Ну, це вже інша справа.
По-перше, курячі шлунки мені, чесно, подобаються більше за рубці. По-друге, ця страва має, чесно, більш витончений смак. Хоча й попередня була досить непогана. Тут булгур, смачний булгур, тут багато соуса, смачного соуса. І все разом це мені нагадує якийсь карі. Індійський або тайський, але абсолютно не гострий карі. Мені подобається, я приємно здивований, я ніколи такого не куштував. І, якщо чесно, мені дуже імпонує назва. Зузуперкельт. Це звучить якось сильно екзотично. А я екзотичні речі люблю. Це офігенна страва, мені вона дуже подобається. У неї дуже м'який і делікатний смак. І самі шлунки курячі дуже м'які, якось м'яко-делікатно, плюс м'яко-делікатне, воно разом дуже-дуже гармонійно працює. Скільки ставиш? 4 поставив би. Дуже смачно. Подобається? От тобі зузуперкельт. Я знаю, що залубав всіх зі своєю утилітарністю, але я просто обожнюю крупи з м'ясом і підливкою. Це такий дуже простий, насправді, файн-дайнінг. Але для мене це супер крута історія. Я обожнюю булгур. Він, до речі, корисний. Курячі шлунки, я не знаю з приводу корисності, але це точно не бичий член, я вибачаюсь. Я б таке замовляв і їв. І я також. Я навіть це доїм. Як ви вже зрозуміли, ми в славнозвісному Мукачево. Перші згадки про місто, до речі, датовані 12 сторіччям. Мене взагалі дуже вражає, навіть викликає благоговіння те, що міста і села, які ми відвідуємо тут на Закарпатті, дуже стародавні. А це порядний Газда, легендарний ресторан. Радили всі. Зараз розберемося чому. Власне, це дуже відоме місце. І явно не просто так. Тут печуть свій хліб, тут серйозне виробництво власних сирів, тут роблять свої ковбаси, шовдари, пікницю тощо. Тут варять класне крафтове пиво. Ось тут все це продається. Ну і головне, тут шумний, кажуть, сильно смачний ресторан з десятками автентичних страв. І приготують нам тут сьогодні справжню рульку. Починається рулька ось тут, на дворі, де вона коптиться 2-3 години. Ми на кухні порядного Газди, і ви просто не уявляєте, який тут стоїть аромат. Я б дуже хотів, щоб камера аромат передавала, на жаль, вона цього не робить. Аромат тут несамовитий через десятки свинячих голяшок, які спеціально коптяться для рульки, яку ми зараз будемо куштувати. Ох, як я цього чекаю. Поїхали. Долучаємо до копчених голяшок тім'ян, чілі, часник, моркву, цибулю, багатько солі, лаврове листя та перець горошком. І нарешті заливаємо темним пивом майже доверху. За цим ставимо в пароконвектомат на 6-8 годин при температурі 140 градусів. Робимо соус. Змішуємо цукор, кетчуп, соєвий соус, бальзамічний оцет, мед та зернову гірчицю. Перемішуємо вінчиком. Тепер можна змастити наш вже приготований свиний окорок і знову відправити його в парік на 15 хвилин. Викладаємо шар тушкованої капусти, зверху інсталюємо нашу брунатну рульку і ще ніжно глазуємо її гірчичним медовим соусом. Дрібка тім'яна зверху – готово. Окрім рульки, на нашому столі бургер з нутрі та шикарна дошка місцевих м'ясних спеціалітетів. Якщо ви не замовляєте стільки їжі собі на обід, то нам з вами не по шляху. Рулька, кілограм рульки, ковбаси власного виробництва, якісь закарпатські автентичні, бургер з нутрією. Хочу вам сказати, що Закарпатська область межує з такою кількістю країни, що вона має таку інтернаціональну історію, культуру та їжу, просто розриває мене на шматки. Тобто тут подають чеську рульку наряду з полтавськими варениками, карпатським банишем та угорським бограчем. І це все закарпатська їжа. Власне, я почну? Так, як це зробити? Вона розвалюється. Боже мій, подивіться на це. Вона така глазірована, подивіться на цю шкіру. Буду їсти. Вона дуже димна і копчена. Вона одночасно з цим дуже солодка. Вона нібито в глазурі. Вона трошечки десь віддалено гостра і така багата на смак. Насправді, для мене рулька – це настільки про щедрість, про обсяг і про таке черевоугодництво, якщо так можна сказати. І тобто це не про просто поїсти, це прям про пір. Це настільки гедоністична страва, і це точно мій формат. Я люблю таку велич.
Цікаво те, що для мене це не європейський смак, це скоріше азійський смак. Якщо ви були в Таїланді або куштували, у нас також він продається тайський соус Sweet Chili, такий червоненький, який є солодко-гострим, то оцей смак рульки дуже сильно мені цей соус нагадує. І тепер наостанок бургер з нутрією. А скуштувати бургер з нутрією я хотів би запросити Антона. Давай, тримай. Дякую, що не свинина. Я не такий фанат бургера, звичайно. На нутрій. Тим паче і внутрі. В цьому щось є. От, прям точно. І цікаво, що м'ясо нутрі, як нам сказали, воно набагато корисніше, ніж, наприклад, м'ясо кроликів. І взагалі нутрій, їх було дуже багато тут на Закарпатті. Тобто, зрозуміло, чому бургер з нутріями подають саме тут. Блін, ну це прикольно. Прям, Можна? да. Ну, взагалі смачно. Смачно, да? Мені подобається, що воно рване, це м'ясо. Воно дуже ніжне. Так би я, напевно, ніколи не дізнався, що це нутрія. Скажи. І навряд її відрізнив би від, не знаю, того ж кролика, про який ти сказав. Але, ну, враховуючи те, що і сир, і соус, і таке інше. Але в цілому працює класно. Взагалі, я мушу визнати, що тут все смачно. Я зізнаюся, я просто трошки поїв тут до того, як ми знімали. І смачно. В кадрі з'явився я. І це означає, що ми зараз вам будемо розповідати про збори. Любі друзі, ми дуже-дуже вдячні вам за те, що ви задонатили цілий 1 мільйон гривень на наш збір з епізоду «Їжа Галичини». На цей 1 мільйон ми купили 40 дальнобійних FPV-дронів і відвезли їх на Донеччину нашому другу Руслану Буряку, з яким ви знайомі з епізоду «Їжа Дніпра». Руслан передає вам вітання, а ми передаємо вам величезну вдячність. І, власне, в нас є переможець, який виграв 15-й айфон від наших друзів та партнерів в Комфі. Це Арсен. Арсен вже отримав айфон і, друзі, будьте як Арсен, донатьте і отримуйте від нас класні подарунки. Тепер про збір з їжі Харкова. Ми збирали 1 мільйон гривень для Юри Кочубєя, який ремонтує автівки для ЗСУ. І, відповідно, хтось з вас виграв 15-й айфон. Ми ще поки не знаємо, хто це, але ви вже знаєте. Це оця людина. Ми вас вітаємо. А тепер ми знову збираємо майже 1 мільйон 960 тисяч і знову хочемо подарувати комусь з вас новенький 15-й айфон. На цей раз ми збираємо на 2 міномети. Один коштує 480 тисяч, два – 960 тисяч. Це міномети для одного з кращих мороженщиків міста, який готував морожена в Хані та в Завертайло нашого друга Стаса Завертайла, з яким ви знайомі з епізоду «Їжа Києва». Зараз цей чувак, його звуть Женя, він керує мінометним розрахунком і йому дуже потрібен міномет. Але оскільки мінімальна партія – це 6 мінометів, то треба купити 6 одиниць. І відповідно Стас купує 2, ми хочемо зібрати на 2, і ще наші друзі будуть скидатися на 2 міномети. Власне, друзі, доєднуйтесь і давайте допоможемо Жені класним мінометом, точніше, 6. Серед всіх, хто задонатить 200 та більше гривень, ми розіграємо, як завжди, новенький 15-й айфон. Дуже дякую вам. Приймайте участь у зборах. Ну а тепер нарешті настав час головного міста Закарпаття. Ми їдемо в Ужгород, брати та сестри. Ми приїхали на Закарпаття, але тут таке відчуття трошечки Європи. Ось він, красунчик. Старовинні фортеці, затишні вулиці, люди з собаками за пазухою, статуя свободи майже в повний зріст і з річкою Уж за спиною замість Гудзона. Коротко кажучи, краса. Ми в Ужгороді, і ми приїхали сюди всього заради однієї страви. Вона має назву гомбовці. Це десерт. Дуже класичний десерт для цієї місцевості. Ходімо, спробуємо. На Гомбовці ми прибули в кафе-музей під замком, і це дивовижне місце. Йому 36 років, їм володіє, працює тут, готує, піклується про гостей усього 3 людини – Юрій, Марина та Софія. І це одна родина – родина Руснаків. Тут прірва цікавинок в інтер'єрі, кожен з яких розповідає нам власну історію, і візит в кафе перетворюється на подорож у часі і справжній атракціон. Зокрема, в кафе під замком, якщо ви голодний, але у вас немає грошей, вас пригостять гарячим чаєм і бутербродом. Добро вражає. Отже, гомбовці – це сир, яйця, цукор, сіль, манка, панірувальні сухарі, сметана, полуничне повидло, ванільний цукор та цукрова пудра. Для початку сир подрібнюється виделкою. За цим Марина додає цукор та перемішує. Тепер домашні яйця. Також перемішуємо. На черзі манна крупа. Посипаємо і мішаємо, поки суміш не стане більш густою. Потім ставимо наш сирний мікс на 2 години в холодильник, щоб він застиг, і можна було формувати з нього кульки. Припорошуємо підніс манкою, щоб не прилипало, і починаємо робити кульки. Сформували, обваляли у манці і на тацю.
Далі варимо в підсоленій воді 5-10 хвилин на маленькому вогні, поки не спливуть. Забираємо, викладаємо, вкриваємо домашньою сметаною, посипаємо власноруч зробленими панірувальними сухарями та цукровою пудрою. А компонуємо цьому сирно-манно-цукровому ансамблю ложкою полуничного повидлу. Готово. У мене зараз закарпатсько-австрійський сніданок. Віденська кава, закарпатські гумбовці. Виглядає дуже цікаво. Я не коштував не це, не це. Окей. Вареничко. То це ж закарпатські сирнички. Тільки вони не смажені, а варені. Вони з манкою і з паніровочними сухарями. Через манку вони такі трошки більш пружні. У них немає цієї засмаженої сирної скоринки, як в сирничках, але вони все одно хрусткі за рахунок паніровочних сухарів. Тобто цей ефект хрумкіта, він все одно досягається просто іншим методом. Далі тут, в принципі, все класично. Топінги варення, сметана, цукрова пудра. Блін, це сирнички. Слухайте, всім фанатам сирників. Ви терміново маєте приїхати в Закарпаття і поповнити свою сирниково-смакову колекцію гумбовцями. Бо це дуже круто. Зараз спробую каву. Така пінка. Тече у мене по пальцям. Так. З шоколадом. Ну це не кава, це десерт реально. Віденська кава. Подивіться, скільки шоколаду, скільки виражків. Я навіть не розумію, що з цього десерта. Мені смачно, мені дуже солодко і мені страшенно цікаво. Бо такого я ще не куштував. Скуштуйте ви. 20 хвилин від Ужгорода і ми в стародавньому, майже 800-річному селі Невицьке. Почнемо. Любі друзі, ми в селищі Невицьке. Знаходимось біля ресторану «Шпайс» місцевої знаменитості. І погода сьогодні не дуже, але якщо б вона була дуже, то ми могли б бачити Невицький замок от прямо звідси. Але оскільки погода не фонтан, як ви бачите, то ми будемо дивитися на страву, яка називається сегединські з кнедликами. І будемо не тільки дивитися на неї, а ще й навіть спробуємо. Ходімо. Ми знімаємо взагалі-то. Добрий день. Добрий день. Я Михайло. Шпайс він отакий, невеличкий, акуратний, затишний, з купою містичних консервацій і шикарним лісом за вікном. А ми на кухні. Отже, сегединський. В складі смалець, свинячі ребра, квашена капуста, бульйон, сметана, жовта та фіолетова цибуля, сіль, перець, лаврушка, вегетта – це сухий бульйон, кріп, паприка та червоний соус, томатів, болгарського перцю, цибулі, чесника та кропу. Це вже готові кнедлі. Щось на кшталт вареної або парової булочки з картопляного тіста. Готуємо. Шаткуємо цибулю. Одну, другу. Ріжемо м'ясо, точніше, рубаємо м'ясо. Далі топимо на пательні смалець, слухаємо, як він приємно тріскотить. Висипаємо цибулю, зверху червоний соус, сушену паприку, перемішуємо і невдовзі виливаємо у полоник запашного курячого бульйону. Далі кладемо і обсмажуємо свинину та лаврове листя. 30 хвилин тушкуємо все це разом. Далі капуста квашена, перець, сіль та кріп. Накриваємо всю цю теракотову красу кришкою і тушкуємо. Тепер ложку сяючої домашньої сметани і перемішуємо. Завершено. Викладаємо на тарілку сегединський, вкриваємо свіжим кропом, нарізаємо кнедлики і можна за стіл. А можна виделочку? Дякую. Я, чесно кажучи, в шоці від того, що ти от тільки переїжджаєш зі східного схилу Карпат на західний, і тут інша країна, і інша кухня. От, наприклад, у мене зараз на столі сегединський з кнедлями. До речі, а де мої кнедлі? Сегединський з кнедлями. Що це взагалі таке? Зараз дізнаємось. Боже, скільки сегединського. Відчуття таке, що Сегединський – це фамілія якогось гетьмана. Богдан Сегединський. Закарпатська галушка або закарпатська бао-булочка, паровий хліб, який називається кнедлі. Зараз буду разом все це їсти. Як вимакувати класно. Боже, він уже пропитався. Трошки гостре, сметанково-вершкове, кисле за рахунок капусти, повітряне таке пухке за рахунок парового хлібчику. Слухайте, прям такий дуже різнобарвний і напрочуд
цілісний, збалансований смаковий букет. Мені, якщо чесно, чимось нагадує навіть борщ через капусту. Але капуста кисла, отже, вона має трошки інший присмак. Я от зараз їм і так радію тому, в якій різноманітній країні ми живемо. В ній стільки скарбів. Я бажаю вам всім, щоб ви подорожували Україною, щоб ви куштували всі ці сегединські кнедлі, рокот, крумплі, все, що завгодно. І так само раділи, як і я. Бо це дивовижно. Дайте, будь ласка, Оп, не так вже і просто підняти. дайте експерту. Заполовника можна їсти? Ти їж. Зараз такі часи. Так. Є тобі щось борщове в цій страві? Абсолютно. Є? Абсолютно. Абсолютно так чи абсолютно ні? Абсолютно так. Добре. Воно цікаво, але все ж таки борщ краще, бо він наш. Слухай, ну і це не суп, Ну, це суп. скоріше печення. І це підливка. І це прикольно. І воно гостре. Мені це подобається трошечки. Я радію цій гостроті. Воно не гостре. А от зараз перестань їсти, і ти відчуєш після смак. Він у тебе залишиться. От я скільки вже не їм, пару хвилин, у мене він є приємний такий. Я люблю. Мені завжди гострота підкреслює інші смаки, якщо вона не хардкорна. Хардкорна гострота. Це про мій гумор. Блін, ти знаєш, вона навіть на вигляд дуже така угорська, да? Ну, то вона типічна, класична угорська. Я, чесно кажучи, не розібрався. Вона чи чехословацька, чи вона угорська, хоча, можливо, вона і чехословацька. Чехословацька? Вона пишуть в інтернеті, що вона з Чехословакії походить. Потім, я так розумію, що частина Чехословакії стала частиною Угорщини. Слухай, якщо чехословацька, то вона якісна, потрібно брати. Моя мама завжди так казала. Від Невицького ми їдемо 10 кілометрів в інше старе закарпатське місто Перечин, що було засноване аж в 14 сторіччі. Оскільки різні частини Закарпаття в різні періоди своєї історії знаходилися у складі Угорщини, Австро-Угорщини, Чехословаччини, Румунії і, власне, України, то в регіоні просто неймовірний крос-культурний гастрономічний мікс. І це робить місцеве меню дуже різноманітним і непередбачуваним. Зараз ми будемо готувати страву зі знову угорським походженням та назвою «Рокот крумплі». А це ми з Антоном біля пам'ятника Підкові, бо готувати нам будуть в корчмі Підкова. Запрошуємо. Закарпатська гостинність продовжує нас вражати. Нас зустрічають картоплею. Тут це називається крумплі. Приготовані на шпаргеті. Тут так називають піч. А шпаргет засипаний сіллю. Отже, це такі місцеві чіпси. Зараз спробую. Опа, потер об шпаргет. Як в дитинстві, коли картоплю на кострі приготував в мундірах. Тут без мундірів, але смак той самий. Класно. Блискавичний початок. Отже, готуємо. В складі все лаконічно. Картопля, яйця, ковбаски, сметанковий соус з паприкою, сіллю та перцем. Нарізаємо картоплю, ковбаски і яйця. Викладаємо всі ці невигадливі інгредієнти шарами і заливаємо зверху сметанковим соусом. Ви не повірите, але це все. Ставимо запікатися в духовку. Достаємо з духовки. Припорошуємо запашною паприкою, можна подавати. Рокот крумплі в перекладі шари картоплі. Тут є цікава історія, пов'язана з зовнішнім виглядом цієї страви. Коли у 18 сторіччі на ці землі завезли картоплю, то там в якийсь момент були певні обмеження на її використання. І місцеві мешканці, коли готували цю страву, все одно вони готували з картоплі, тому що наших людей не зупинити ніколи ніякими обмеженнями. Вони маскували те, що це картопля, яйцями зверху. Отже, це картопля замаскована під яйцями. Порція така, я б сказав, на одного. Ладно, я буду їсти прямо звідси. Такий картопляний пиріг. Я коли дивився, як страва готується, думав, все зрозуміло. Картопля, яйця, сметана не дуже цікаво, і, скоріше за все, і смак буде таким невигадливим. І така сільська, проста і дуже практична їжа, просто щоб наїстися. А воно виглядало набагато більш прозаїчно, ніж воно реально на смак, тому що дуже смачно. Дуже смачно, соковито, прям взагалі не сухе, багате на смак. І я зараз прямо здивований, тому що цієї очікуваної мною утилітарності тут не було.
Це дуже смачна страва, по-перше. А по-друге, це такий трошечки похід у музей. Тому що це те, що тут їли 200 років тому. І окрім цього, мене дуже сильно вражає розмір. Це стандартна подача в цьому місці. Тобто рокот крумплі – це така страва на декількох людей. Вона щедра, вона проста, вона смачна і вона мені дуже підходить. Привіт. Як тільки людина в кадрі сказала слово утилітарність, я вже тут. Дивіться, коли в страві стільки всього намішано, в мене певні бентежні такі очікування, щоб рокот крумблі не перетворився потім в рокіт животі. Бо, знаєте, були якісь в мене певні не дуже прикольні експірієнси, але добре, спробуємо. Ох, тут і намішано. Картопля, яйця, ковбаса. Вау! Зараза, да? Це смачно. Прикинь. Слухай, от нам зараз в сучасному світі легко готувати смачні речі. Ну, прикинь, 200 років тому у тебе є картопля, у тебе є яйця, у тебе раз на 3 місяці є м'ясо і є молоко. І кукурудзяна крупа, і от вигадуй, як хочеш. А їсти треба 3 рази на день, треба годувати сім'ю, треба кожного разу вигадувати щось нове. В таких обмеженнях дивовижно, як люди ухитрилися вигадати стільки талановитих і смачних речей. Мені здається, що 300 років тому це був шеф-стейбл. Майже молекулярна кухня. Це точно. А тепер фінал. І на завершення ми хочемо дати вам краси. І тому ми вирушаємо в закарпатські ліси. Сьогодні дуже прохолодно. Зараз ми розпалимо вогнище і трошки зігріємось. Наш епізод добігає кінця. І є одна страва, без якої випуск про їжу Закарпаття не міг статися. Ви знаєте, про що мова? Звісно, це бограч. Бограч перекладається як казан. Отже, це страва, яка готується в казані. В ньому завжди багато різних видів м'яса. І сьогодні ми приготуємо справжній бограч. Саме так, як він має готуватися. В казані, на вогні, в справжньому закарпатському лісі. Готувати цю культову страву і розповідати, що до чого, нам буде прекрасна закарпатська родина – Юрій Луца, Олена Луца та Андрій Луца. Спершу, звісно, розпалюємо ватру. Далі насолоджуємося красою складових. Солодкі та гострі перці, морква з города, стиглі томати, цибуля, картопля, угорський соус пішта, квасоля, петрушка, паприка, чорний перець, сіль та трави. З м'яса на нашому столі свинина, яловичина та копчені свинячі ребра. Також нам знадобиться прісне тісто, зроблене з яєць, води та борошна. Почнемо. Пан Юрій нарізає цибулю, моркву, перець, томати, м'ясо та копченість. Все це робиться з абсолютно запаморочливим видом. Тим часом ватра розгорілася і можна починати термальні процедури. Вішаємо казан і топимо свинячий смалець. Додаємо цибулю та паприку. Далі пані Олена відправляє в казан моркву, гострий перець, солодкий перець та томати. Тушкуємо все це 10 хвилин. Далі наші м'єса. Одні, другі, копченості. Тепер вода. Ще трішки свіжого чилі. Тепер декілька картоплин. Не всі, саме ці мають розваритися повністю. Готуємо 2 години і насолоджуємось несамовитою красою закарпатського лісу. Після перепочинку долучаємо картоплю і попередньо відварену квасолю. Варимо 15 хвилин. А зараз пані Олена щіпає, кидає в бограч тісто і називається це щіпанці. Ще 15 хвилин варимо, мішаємо. Майже все. Свіжа петрушка зверху і можна подавати. Ну що, по бограчу? По бограчу. Слухай, це ж кльоцки. Оце тісто – це кльоцки. Схоже на те. Я маю зробити невеличкий камінаут. Бограч – то є моя найулюбленіша закарпатська страва. Він неймовірно смачний, насичений, і якщо це чесний, автентичний бограч, то він дуже гострий, а я обожнюю гострі супи. Це такий собі закарпатський том-ям. Якщо чесно, я не розумію, чому в ресторанах, наприклад, в Києві, бограч завжди такий лагідний. Том-ям же готують гострим, чому бограч не готують гострим? Треба виправляти. Отже, це дуже смачний бограч, і що найважливіше, ми їмо його в лісі, там, де, в принципі, і повинні його їсти, бо це дуже така польова страва. Насправді, ми, коли пригадували цей тревел-блог, ми, як основну мету, ставили собі досліджувати культуру через їжу. І тут, в Закарпатті, мені здається, що це правило, воно працює майже на 100%, бо Закарпаття – це дуже мультикультурний регіон. Насправді, ця область, вона межує з 4 різними країнами. Я взагалі не знаю, чи є такі регіони в світі, які межують з 4 різними країнами – Польща, Словаччина, Румунія та Угорщина. І саме тут культура дуже сильно попливала на їжу. Подивіться, яке різноманіття страв є на Закарпатті. Хочу додати, що я нещодавно почув в Карпатах таке класне слово, як «набуватися». Якщо
правильна компанія, місце та їжа, то люди не їдять, а набуваються. Не п'ють, а набуваються. Якщо я правильно зрозумів сенс цього слова, то набуватися – це наповнюватися емоціями, енергією, спілкуванням, любов'ю. І от Бограч в цьому лісі з цими чарівними людьми, які нам це все приготували, це не про їсти, це про набуватися. Любі друзі, приїжджайте до Закарпаття, подорожуйте Україною, куштуйте нове та незнайоме і набувайтеся всіми тими скарбами, які оточують нас на нашій прекрасній землі. Я би зараз запропонував трошечки понабуватися з цими чарівними людьми. Запрошуємо всіх до Чарівні столу. люди, приєднуйтесь до нас. Ми залишаємось набуватися і смакувати Бограч. А вам надсилаємо величезну подяку за те, що були з нами в цій подорожі. Побачимось у наступному епізоді. Па-па!